ворота. У весело та активно провести час. У Кривому Розі у парку театральному пройшов захід Activity Sport Events, де малеча змогла розважитись та позайматися спортом. Аня – одна з тих, хто долучився до заходу. Ділиться, на подібних івентах вже не вперше. Від попереднього, як і від цього, залишилася у небоякому захваті. Мені тут сподобалось, я прийшла погуляти з мамою, розслабитись, пройтись. Я ще нічим не займалась, але б хотіла пограти в теніс чи ще щось. Для містян будь-якого віку було доступно безліч активностей. Найменші криворіжці змогли помалювати крейдою на асфальті та пограти з м'ячем. А для старших містян у парку запропонували теніс, вправи з хулахубом, дартс та майстер-класи від досвідчених тренерів. На одній з локацій педагог бійцівського клубу Тайпан навчав малечу техніці саньда – вільному бою. Ми сьогодні над технікою будемо працювати. Саме тут ми, звичайно, боїв не будемо влаштовувати. Буде технічна робота. Будемо різні техніки відпрацьовувати і, звісно, ударну та бійцівську техніки будемо розбирати. Плюс, якщо хтось зараз буде проходити повз та захоче з нами потренуватись, я обов'язково допоможу і підтримаю. Ще на одній з локацій юні криворіжці змогли поганяти м'яча під наглядом тренера ДЮСШ номер 3. Хлопці та дівчата показували свою майстерність на смузі перешкод. Найшвидші з них у кінці заходу отримали грамоти. Організатори зазначають, одним з завдань івенту є відволікти малечу від тяжких реалій воєнного часу та додати більше можливості для живого спілкування. Мета цього проєкту, як більше забрати 7 пікапів 7 районів на донатити на нашого ЗСУ, а також долучити дітей до здорового життя, до здорового рухливого образу. Тому що часто онлайн діти бажано сидять вдома і майже не ходять нікуди на двір, бо секції не працюють взагалі. Повітряна тривога, треба локації організовувати біля укриття. У нас є укриття. Захід ніс не лише спортивну, але й благодійну мету. Активності для містян пройшли у рамках марафону «Єднаємо заради перемоги КР-2.0». Вже сьомий тиждень криворіжці збирають кошти на автівки для наших оборонців. Під час івенту кожен бажаючий міг внести донат будь-якої суми, який обов'язково допоможе нашим захисникам. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.